окрім інших областей по Одесі, і це після того, як вчора Туреччина, ООН, Росія сказали про те, що вони знають, як домовлятися з Російською Федерацією і забезпечити безпековий коридор для експорту українського зерна. І не пройшовши 24 годин, були нанесені удари саме по цих зернових терміналах, по територіям Одеси і порту. Росія, про що вона не говорила, що вона не обіцяла, вона буде знаходити шляхи, як це не виконувати. Геополітично, озброєно, криваво або ні, у неї є декілька векторів, як вона завжди діє. Це говорить про те, що Україна не може бути країною, де є заморожений конфлікт. І для нас дуже конче необхідно, щоб Україна мала можливість проводити відповідні кроки щодо деокупації наших територій.